Так, ну що, повертаємося до нашої студії. Друзі, як ви вже знаєте з наших постійних прямих ефірів, я не втомлююсь казати, в Україні, як завжди, покращення. Законопроект про промислові викиди номер 4167 забракували. Андрій Немировський, еколог, розкаже нам, які наслідки будуть для України. Доброго ранку, пане Доброго Андрій. Ранку. По-перше, цим законопроектом передбачалося модернізація згідно імплементації угоди з Євросоюзом, модернізація усіх промислових підприємств. Так як у нас усе застаріло, всі підприємства скидують викиди у повітря, ґрунт, водоймище і так далі, і не дають дозволу на перевірки екологічної інспекції. Наші товари, згідно цієї конвенції, яку підписано з Євросоюзом, в подальшому європейці просто не будуть купляти. Ми робимо собі ще гірше, тому що надалі у нас ринок збиту наших продуктів і товарів виробництва, він буде падати ще більше, і ми не зможемо його нікуди діти. Це призведе до того, що ми в подальшому просто переорієнтуємось на не на європейський ринок. Нас можуть позбавити багатьох преференцій від Євросоюзу, і ми просто свої партнерські стосунки з Європою ми порушуємо. Що в подальшому цей законопроект? Ми маємо недопуски екологічної інспекції майже на усі підприємства. Ми прекрасно розуміємо, що 90% підприємств вони не переобладнані, усіх застаріле виробництво, і ми маємо дуже велику кількість викидів. Так. Що спричиняє на даний момент тільки в Україні від атмосферного повітря 58 тисяч людей тільки за рік померло від забруднення атмосферного повітря. Я вже не кажу про воду. Дійсно, ми розуміємо так, що замість того, щоб переобладнати, так, на це потрібні і кошти, так, для підприємств, і ресурс. Взагалі, це потрібен ресурс, який не хочуть витрачати ці підприємства. Хоча ті підприємства, які переобладналися і які працюють, у нас їх близько 3% всього. Всього. І 100% 3% всього переобладналися, які працюють по європейським стандартам і європейським нормам. Всі інші, вони або не допускають екологічну інспекцію, пишуть на бумагі, що не переобладналися. А ми знаємо, це корупція, тут уже в дії, так іде? Це ще корупція, вони не допускають перевірки. Так. Тим більше, що екологічну інспекцію по цьому закону, який повинен був прийнятий, ми зобов'язані були забезпечити допуск екологічної інспекції, яка повинна була перевірити ці підприємства і надати висновок, згідно якого підприємство або потрібно переобладнати, або не потрібно. Тому ми маємо ситуацію патову, тому що зараз екологічна інспекція не може зайти на перевірку, і вона просто отримує недопуск. Підприємство платить 200 гривень штрафу, яке б воно крупне не було, чи 300, і все. Тобто ціна... І далі працює. Тобто ціна недопуску комісії всього-навсього 200 або 300 гривень? 200 чимось гривень, так. Пане Андрію, на вашу думку, чому не підтримали цей законопроект? На даний момент в Верховній Раді дуже багато лобістів великого промислового бізнесу, який їм самим невигідно переобладнати, тому що вони перепрофільовані на російський ринок. Їм все одно, чи вони забруднені, вони тут не живуть. Їхні діти живуть за кордоном також. І їм невигідно переобладнати, і вони просто роблять все для того, щоб вони далі будуть використовувати, викачувати ресурси з України, але їм не цікаво вкладати кошти, вони краще їх потрачать на Мальдіви або ще кудись. Слухайте, ну просто це цифра, це просто сумно подумати, що якщо ви говорите, 3% тільки працюють переобладнані, так, це 97% підприємств працюють з порушенням і забруднюючи екологію, так?
виходить так, у них і немає жодного обладнання для того, щоб утилізувати. Тому це. Вони, звісно, вони будуть не шкодувати кошти на статті, на лобістів, які будуть виступати проти цього законопроекту. Хоча цей законопроект був схвалений як і Євросоюзом, так і нашими партнерами, так і Кабінетом міністрів, більшістю комітету, підкомітету. Потім громадськість його підтримала, уся громадськість його підтримала. Так. Тому що це дійсно потрібно робити, тому що у нас ситуація з екологією жахлива. Угу. Слухайте, а скажіть, будь ласка, от на вашу думку, які реальні терміни модернізації української цієї екологічної системи? Взагалі. Деякі підприємства, які модернізувалися, вони модернізувалися за 1-2 роки, деякі 5-7. Пропозиція міністерства, так як це зроблено в Європі і зроблено у нас, це зробити за 7 років. Ми даємо підприємствам 7 років, це максимальний термін, який передбачений Євросоюзом, щоб не порушувати наші міжнародні зобов'язання. Лобісти ж бізнесу, вони пропонують від 10 до 15 років, але я думаю, що при голосуванні їхнього законопроекту то термін буде збільшено в декілька разів, і ми не отримаємо знову переобладнання наших підприємств, не будемо мати допуска екологічних інспекторів до виробництва, і чим саме спричинимо ще більше забруднення нашого навколишнього середовища. Але от бачите, ті, хто не підтримав документ, так ті депутати, говорять, що були встановлені нереальні терміни, що Європа переходила на модернізацію за 30 років з підтримкою держави, і цей законопроект забракували повністю, от не тільки всі асоціації. Підприємств промисловиків України, так. Європейська асоціація, як вони себе називають. Але, як ви розумієте, ви можете зайти в реєстр, у нас таких асоціацій безліч. Ага. І за допомогою таких асоціацій можна лобіювати або так чи інше підбурхувати населення до окремих дій. Наразі ми будемо мати ситуацію, підприємства будуть блокувати в виплату заробітних плат. Це буде робитися ними самими для того, щоб стимулювати рух знизу населення, які не будуть отримувати заробітну плату, будуть казати, що це, вибачте, ми віддали гроші на виробництво. Ага. Але ми прекрасно знаємо, що гроші на виробництво, на переформатування виробництва є, переобладнання є. І просто вони їх не хочуть, вони скриті чорним кешем, і вони не хочуть його просто світити, не хочуть показувати. Давайте візьмемо хоча б один випадок тут на Київщині. Червонослобідський спиртовий завод. Вони для того, щоб не очищати той ж мих, який вони дають, вони отримали неправдиві висновки деяких липових інститутів, невідомо яких навіть. Вони вивозять відходи виробництва в ліс або в річку, скидають окремо тракторами. Це їм дешевше, це дешевше зробити. Ми можемо побачити, що на Макарівщині там біля того заводу, того лісу вже немає. Він просто згорів. Ви розумієте, найстрашніше те, що... Річка, яка там була, там її також вже немає, там нічого живого немає в ній. Ну от це відбувається. Що може і має робити влада так, щоб ось такі випадки, щоб була якась боротьба, протидія таким випадкам? Це, по-перше, в першу чергу, це підсилити контроль екоінспекції. Тому що ми маємо зараз таку ситуацію, що екологічна інспекція, я як радник голови екологічної інспекції, можу сказати, що і дивлячись на те, що відбувається, у нас не вистачає кадрів, професійних кадрів. На них не навіть на тих, що є, на них не вистачає фінансування. Нам потрібно терміново переформатувати екологічну інспекцію, дати їй більше повноважень, тому що ми не маємо. Взагалі, ви от які екологічна у вас інспекція екологічна інспекція не має права зайти на підприємство, перевірити його. А чого? Тому що і штраф всього 200 гривень. Для цього потрібно викликати поліцію. Поліція не завжди може приїхати. Це довга справа. Це дуже довго, це розтягується в часі, і ми маємо
повинні були прийти перевірити підприємство за заявою громадянина, але це неможливо зробити, тому що поліція не приїхала, заявник відмовився, тому що його залякали і так далі. Це все потрібно реформувати наше законодавство чинне згідно європейських норм. Це, цей законопроект давав би якраз право, першочергове право для реформування як всієї системи і екологічної інспекції також в цілому. Тому бачите, як ми бачимо, був шанс. Цей законопроект був би ніби шансом, так, щоб якось врегулювати, але його не підтримали. Ну якщо його відправили зараз на доробку, комітет його підтримує. Комітет його не весь, звісно, але в більшому складі він його підтримує. Тому я думаю, що він знову буде винесений в залу засідань, і громадяни зроблять усе своєю підтримкою на парламентарів, щоб доведуть їм, що цей закон потрібен. Тому що дійсно наше населення дуже сильно потерпає. На 16% громадян гине передчасною смертю від забруднення навколишнього природного середовища. Ну, це дійсно це більше, ніж будь-якого військового конфлікту. Так. Ми вже не беремо там Східну Україну, там де є... Ми не маємо допуска перевіряти, а там ситуація жахлива і катастрофічна. Там вже екологічна катастрофа. І, можливо, буде ще більше, ніж є у Чорнобилі. Але ми цього довести не можемо страшніше. І перевірити не можемо. Тому що в тих шахтах, які зараз затоплені, в них накопичуються різного роду отруйні елементи, ті, які ховалися в свій час ще при радянських часах. Ядерні відходи і так далі. Ну і найприкріше те, що там, де на вагах стоїть здоров'я, так, екологія, природа і гроші, поки що перемагають гроші. Так? Поки що, звісно, якби ми цього не хотіли, але перемагають гроші. Так. І тому хотілося б звернутися до громадськості, маючи можливість підтримати законопроект, нагадати народним обранцям, що вони все одно ж, їхні діти, більшість з них, хто є зараз в парламенті, вони будуть жити тут. Так. І їм потім користуватися дихати тою водою, пити цю воду, повітрям дихати і так далі. Навіть зараз вже в ліс не вийдеш, то що він засмічений. Дійсно, але в екологічній інспекції не може так відразу прийти з прямою перевіркою, тому що в неї нема прав. Ви знаєте, я думаю, я сподіваюся, що дійсно цей закон, який ви говорите, направили на доопрацювання, що його підтримають, і дійсно щось ми зможемо вдіяти з тим, щоб якось поліпшити екологічну ситуацію в нашій державі. Андрій Немировський, еколог, був з нами у студії. Поговорили, побалакали, ви подивилися чудове та корисне відео. А для того, щоб їх було більше, підписуйтесь на наш YouTube «Правда тут». Хочеш, немає часу пояснювати, вмикай дзвіночок.